Що спонукаєте організовувати бал вп'яте? Під час першого балу я не була організатором. Я була лише дебютанткою, але ця подія настільки сподобалась мені, настільки було багато позитивних вражень, що наступного року, коли в мене виникла можливість долучитися до організації події, я сказала так, і відтоді вже 4 рази я допомагаю організації балу. Я думаю, в кожного члена комітету балу у нас є бажання зробити його краще серед інших балів. Щоб принаймні там війшов в десятку кращих балів серед тих 350, які є в квітні. І хочемо цим поставити собі ціль наступні 5 років перейти в Вовкург. Чим дивуватиме виступ дебютантів? Цього року танець дебютантів, а саме вальс, буде під пісню Христини Соловій «Тримай». І саме вона завітає до Відня і виконає наживо свою пісню на 5-му ювілейному українському балу. А за традицією, як кожного року, постановку танцю дебютантів будуть виконувати чемпіони світу та чемпіони Австрії Надія та Костянтин Панченки. Ексклюзивні сукні для наших дебютанток вже готує відома в усьому світі українська дизайнер Оксана Полонець. А окрім того, корони наших дебютанток майструє неймовірно талановита віденська дизайнер Нілі Гюрч. Хто може стати гостем балу? Насправді кожен, але кожен, кому вже виповнилось 16 років. Хто має бальний дрес-код? Тут для дівчат іде бальне довге плаття, для чоловіків, звичайно, може бути комбінація фрака, смокінга. Обов'язково метелик. Яка ж благодійна ціль українського балу 2020? Це дуже гарне питання. Цього року ми маємо за честь співпрацювати з одним з провідних університетів України, а саме з Українським католицьким університетом. І разом з нашими партнерами ми будемо збирати кошти для освітніх проєктів, освітньо-соціальних проєктів в Україні, і наша мета – підтримувати талановиту молодь, котра хоче отримати дуже якісну освіту в Україні. Ми чекаємо саме на вас!